Це заключний матч у цьому сезоні, як і для Карпат-2, так і для Кременя-2. Сезон завершується. Вчора завершився сезон у першій лізі матчем Полтава-Прикарпаття. Сьогодні завершиться сезон у другій лізі. Буватимуться ще інші поєдинки, про них ми обов'язково поговоримо. Отож, команди вже готуються до початку поєдинку. Сьогодні у складі Карпат-2 у ворота гратиме Олександр Ілющенков. Все готово до початку поєдинку. Карпатівці сьогодні гратимуть у зелених кольорах, натомість Кремінь-2 виступатиме у синій формі. Отож, матч у нас розпочався. Минулий домашній матч Карпата-2 проводили проти київського Локомотива. Там ми побачили цілих 5 забитих м'ячів і дуже цікавий поєдинок був. Практично всім складом, окрім голкіпера Карпата-2, на половині поля суперника. І атака через правий фланг. Копел подача, штрафний майданчик. Немає удару. Катрич перший на підбиранні. Ще одна подача від Катрича. Удар повз ворота м'яч летить. Однак повз ворота м'яч прилетів. Виграв Сидун боротьбу зараз у центральних захисників Кремня-2. Пробив, але, на жаль, для нього та для Карпат-2 не вдало. Кремінь два з м'ячем, і ось зараз їхня атака, чи не перша в цьому поєдинку. Безпечно може бути біля воріт Карпат-2, пробиває гравець Кремня-2, поз ворота м'яч летить. Якщо не помиляється, Владислав Мулько під 27-м номером змістився в центр, пробив, і поз ворота м'яч пролетів. Федько, знову Катрич. Федько вже в штрафному майданчику, простріл, Шах пробиває, поз ворота м'яч летить. Атака через лівий фланг пройшла у Карпат-2, Федько віддавав на Шах, а Шах пробував з лінії воротарського майданчика, але повз ворота м'яч пролетів. Іродовський, подача в штрафний майданчик, зараз є удар від Лубницького, але вище воріт м'яч летить. М'яч пролетів вище воріт, дивимося, повторимо, м'яка подача від Іродовського, м'яч влучив у газон, так, і від газону відбився вверх, і Лумницький пробував, намагався зорієнтуватися у цьому моменті, але пробив вище воріт. Отож, перший тайм у нас завершено, рахунок 0-0, не відкрито, команди відпочивають 15 хвилин і повертаємось до Львова на стадіон Україна на заключний тайм для Карпат-2 та Кремня-2 у цьому сезоні. Центр на Тлумак розіграє, Тлумак бере під ліву, пробиває, Юрій Тлумак, Оксиненко відбуває, кутовий буде, ось це небезпека на старті другого тайму, Тлумак пробив, практично з місця він отримав м'яч, змістився і завдав удару в дальній кут, але Оксиненко потягнув цей постріл. Через лівий фланг буде зараз подача від Катрича, є подача на дальню стійку, удару немає, є поперечка, рятує Кремінь-2, нічого собі, ось це момент біля воріт гостей. Катрич зараз бачив, виконував подачу, Ілюхін пробив, але в поперечку влучив Артур. І ось дуже серйозний зараз момент був біля воріт Кремня-2, і каркас воріт рятує гостей. Томича встигає тим часом Юрдовський. Відіграє на Тлумака, Тлумак бере під ліву, буде пробувати Юрій Тлумак. Вищив рід, м'яч над поперечкою летить. Так повільно м'яч опускався на сітку в рід Кремня-2, але так і не вдалося в дальній кут влучити. Зараз небезпечна контратака від гостей. 2 в 2 практично біжуть гравці Кремня-2, але Олександр Ілющенков браво на виході зіграв. Хорошу зараз швидкість продемонстрував гравець Кремня-2. Не побачив я зараз, хто саме це був. Здається, Анатолій Стецюк, так. 47-й номер, він обігнав Катрича, але Ілющенков вийшов з воріт і тут на досвіді зіграв. Зараз чисто відбирають м'яч гості, яка ж атака, 2 в 1 зараз вибігають гості. Небезпечно може бути, передача праворуч, чи буде удар Ілющенков? Не дозволяє супернику забити Олександр Ілющенков. Вдало відіграв, чергова контратака. Поки що Ілющенков дійсно лев матчу, адже чимало разів він дійсно врятував Карпат-2 по-справжньому. Кремінь-2 атакує, передача праворуч. Є подача в штрафний майданчик, Рожков вибиває м'яч. І фінальний свисток. Сезон завершено для Карпат-2, для Кремня-2 та й загалом у другій лізі України. Чемпіоном другої ліги стає Дружба з Мирівки. Друге місце Юкса, третє Звягель, четверта Чайка, п'яте місце Карпати-2.